Nice to meet you. Nice to meet you. У нас дуже тісні стосунки з Францією. На початку нашої зустрічі подякувати за підтримку України. Хотів би подякувати особисто муніципалітет Марселя. Дякую вам за те, що ми сьогодні з вами. Щиро дякую від всіх нас, пане голово, за те, що приймаєте нас сьогодні. Можемо зрозуміти, наскільки непроста і складна сьогодні ситуація. Тим більш почесно і приємно мати таку нагоду сьогодні поспілкуватися з вами. Ми вирішили приїхати з цим візитом до України, аби привести і висловити вам підтримку на центральному рівні уряду України, українському народу, українським містам, які вже 10 місяців протистоять цій агресії, яку розпочала Російська Федерація. І тому обрали Одесу за порадою пана посла. На це є кілька резонів. Звичайно, Одеса – це місто, яке відомо лунає у Франції, є мрією для всіх французів, можна сказати, відвідати ваше чудове місто. Це престижний такий туристичний напрямок, а до того ж це портове місто. І роль його як під час цієї війни, так і в рамках реконструкції, яка буде після того, є надзвичайно важливо висловити нашу підтримку. Підтримку, можливо, політичну, про яку постійно заявляють наше вище керівництво нашої країни. Але не тільки політичну, але доволі практичну. Адже насправді ми підготували вже, перш ніж поїхати в цю поїздку, зібрали певне обладнання, генератори, транспортні засоби, які будуть доправлені до України і сягнуть своїх споживачів тут в різних.